Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» понеділка 4 травня у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Печеніжині трапилась пожежа, згоріло велике приватне обійстя. Коломия поступово виходить із карантину, повідомив міський голова. В облдержадміністрації відбувся черговий брифінг очільників області та медиків щодо ситуації з коронавірусом. Коломийська дитяча лікарня має нового очільника, ним став лікар Сергій Максимов. Тепер про це більш детально. У Печеніжині трапилась пожежа. В обідню пору 2 травня зайнялася майстерня на приватному подвір'ї. Менш як за півгодини вогонь вже знищив майже усі господарські прибудови родини Старжинських та приватну садибу, де приймали туристів та влаштовували різноманітні забави. На щастя, ніхто не постраждав, та й майже неушкодженим залишився будинок господарів. Тепер сім'я потребує підтримки від небайдужих. Михайло Старжинський живе у Печеніжині. Чоловік з сім'єю більш як 10 років працював над створенням власної справи. Приймав невеличкі групи туристів у своїй оселі на кшталт приватної садиби. Та однієї миті усе, над чим працював роками, знищив вогонь. Різав болгарку в полосу і від іскри такої маленької десь попала, десь у павутину, десь залетіла, так що то моментально пожежа сталася моментально в секунду. Поки обійшов з подвір'я, я ззаду побачив, спереду я побачив, що ззаду вже паливень була вище будівлі. Вогонь розповсюджувався надзвичайно швидко, адже в господарських будівлях зберігало ще мало бут матеріалів із дерева. Сухі дрова, кілька каністр з паливом, порожні газові балони та чимало інструментів, розповідає пан Михайло. Ціле життя ми дбали, як це хотів, мати інструменти, все згоріло. Болгарки, ну все, що було, всі які інструмент мав, все погоріло, буквально все, тому що там була майстерня. З полум'я останньої миті вдалося врятувати лише автомобіль, продовжує пан Михайло. Усе інше знищено вщент. Та хоч збитки не аби які, каже господар, добре, що на тому обійшлося. Оперативно зреагували пожежники, допомагали їм чимало людей. Тому вдалося врятувати будинок та не пустити вогонь на сусідське подвір'я. Та й серед людей, дякувати Богу, немає постраждалих, каже господар. Ну і все згоріло, всі прибудови, студова, стайня. Гараж, який ми переробили були, бо приймали туристів, де ну, годували їх. Горіло такі страшні силі, що за півгодини, поки приїхала пожарна, то вже ця вся прибудова, то не було що гасити, рятували хату. Ну, згоріло верх, повністю згорів на врівнянці. Людей була така. Сила. Я завдячую людям, якби не люди, то може були б не вбирали хату, завдячую тим пожарникам, які врятували всім людям, бо таких людей було ще, навіть їх і не знаю. Вже кілька днів на згарищі родині допомагають односельці. Пан Михайло каже, декого навіть і не знає. Та люди згуртувались і допомогли у біді. Тому дякую усім, хто підтримав їхню сім'ю. Навіть у той день, коли пожар загасився, вони з подвір'я, все, машини приїхали, повозили. Дуже багато було тракторів з водою, бачками привозили, у пожарні брали з тих бачків воду, люди носили ведрами, жінок багато, дівчат. Вже багато людей таких, що і сину там перерахували гроші на рахунок, бо без людей ми нічого не годно допомогти. І хто може, я дуже всім завдячую. Завдячую, бо я, наприклад, в даний момент вийти з цього, це мені дуже таке скрутне становище. Просить сім'я Старжинських і всіх небайдужих підтримати їх. Номер картки Приватбанку 51 68 74 26 06 53 80 43. Коломия поступово виходить із карантину.
Оперативні та необхідні дії влади і громади забезпечили нам стабільну ситуацію із коронавірусом, каже міський голова, та можливість якнайшвидше завершити обмежувальні заходи. Які заклади відновлять свою роботу в першу чергу, дивіться далі. Карантин суттєво вплинув на економічну ситуацію в Коломиї. Призупинення підприємницької діяльності в місті призвело до суттєвих фінансових проблем. Через це наразі не вдалося виконати бюджет, розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар. Ми виконали бюджет на 70%, тобто суттєвий недобір. Це тільки за один місяць ми не добрали 10 мільйонів гривень. Робота тяжка, але ми всі розуміємо, що привело до того, і маємо велику надію, що бізнес буде розпочинати роботу і зміниться вже в травні місяці ситуація на краще. Минулого тижня уряд своїм рішенням відновив роботу продовольчих ринків. Зокрема, почав працювати він і в Коломиї. Місцева комісія з надзвичайних ситуацій написала процедуру відкриття і затвердила рекомендації та правила, які встановив головний санітарний лікар України. Там є умови, обов'язково масковий режим, розрив між продавцями не менше 3 метрів. Ну, всі умови виконують, контролювати за дотриманням карантинного законодавства буде Держпродспоживслужба, тобто там інспектори будуть знаходитись постійно. У разі, якщо інспектор виявить якесь порушення, ринок закривається і наступних 7 днів він не може працювати. Тобто жорсткі умови дотримання і колективу нашого продовольчого ринку, а він тільки один відкрився, у нас офіційних продовольчих ринків більше немає. Колективу дуже треба постаратися, щоб дотриматись вимог, особливо вважаючи на те, що починаючи з понеділка, у нас люди перестали вірити в злу силу коронавірусу. На вулиці половина людей без масок, в магазинах починають скупчуватись черги, не дотримуються соціальної дистанції. Це може для нас закінчитись досить поганими наслідками, тому з понеділка вже наша робоча група більше буде слідкувати за дотриманням якраз тих карантинних умов роботи закладів. Також в місті вже працюють універсальні магазини промислової групи, де є відділи побутової хімії та засобів гігієни, запчастини, насінневі магазини. Хоча підприємців та й мешканців влада застерігає, дотримуватися умов карантину треба й надалі. Це ми, що змогли послабити від себе. Хоча я думаю, на мою думку, що перш ніж ринки відкривати, треба було відкрити всі магазини промислової групи. Вони несуть набагато менше небезпеки, пов'язаної з купченням людей, ніж той же продовольчий ринок. Ну, уряд вирішив, їм, як вони вважають, видніше, але пообіцяли, що вже в середу, яка прийде, уряд прийме рішення і по графіку полегшення карантинних умов. Нам би дуже хотілося, щоб, по крайній мірі, ті маленькі магазинчики відкрились всі, кафе на винос, щоб могли працювати, а не переживати, що зараз перевірка пройде. Дуже є багато моментів, які би ми могли вже сьогодні здійснювати, але є 2 проблеми. Тобто уряд поки що не дозволяє. І друга проблема – наші люди розслаблені. Будь-який торгова точка не має права обслуговувати людей, якщо людина не в масці. На жаль, цього теж не дотримується, і ми можемо накликати на себе біду. Тоді буде набагато гірше, якщо ми отримаємо спалах, ми закриємося знову на місяць, на тяжкий, повністю закритий карантин, що приведе до ще більших збитків, як для підприємців, так і для людей. Людям треба працювати, людям треба починати заробляти гроші. Жити без цього стає дуже складно, дуже багато людей попадають в складні вже життєві обставини в зв'язку з відсутністю роботи, і з цього треба як можна швидше виходити. Щодо ситуації з коронавірусом, то вона наразі в місті стабільна. Якщо мешканці надалі будуть дотримуватися усіх карантинних вимог, то вже найближчим часом ми зможемо повернутися до нормального ритму життя.
Поки що стабільна ситуація. Зараз знову багато людей приїжджає з-за кордону. По 10-12 чоловік стають на обсервацію, але треба віддати належне, що ця велика партія людей, яка прийшла перед Великодним святом, багато людей не реєструвались. Ті, що зараз приїжджають, вони всі реєструються в первинних лікарів. Це 12, 13, 15 чоловік в добу. І стають на самоізоляцію. Якщо вони будуть дотримуватись, ззовні не отримуємо, то найбільше треба переживати, щоб ті, хто торгують на продовольчому ринку, не привезли з собою торгівців. Ми постарались чужих не пустити, тільки Коломия, Коломийський район. Бо і в Коломийському районі досить нескладна ситуація, нічим не відрізняється від нашої. В нашій ОТГ ми всього маємо, якщо я не помиляюсь, 24 чоловіка в лікарні. І з тих 24 чоловік, то п'ятеро, по-моєму, не наші, чотири сняти на один з городенки. І, в принципі, нема звідки взятися. Люди, які мають ознаки якоїсь ГРВІ, захворювання, первинні лікарі їх лишають вдома, слідкують за ними вдома. І люди чемно самоізолюються, переживають. Гірше з тою масою народу, яка без причини ходить по місту, просто гуляють. Видно, що людям вже тяжко всидіти вдома, ще й погода гарна. Але я думаю, що все буде добре і ми вийдемо з цього. В Україні продовжують карантин до 22 травня. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Однак вже з 11 травня діятимуть певні послаблення обмежень. Зокрема, планують дозволити відвідувати зони відпочинку, працюватимуть перукарні, салони краси і навіть літні майданчики деяких кав'ярень та ресторанів. Про продовження карантину, а також про ситуацію із COVID-19 на Прикарпатті детальніше розповіли журналістам на брифінгу в Івано-Франківській облдержадміністрації. Послаблення карантину з 11 квітня варто очікувати тільки у випадку зменшення кількості хворих та летальних випадків, кажуть в облдержадміністрації. А доти всі передбачені урядом обмеження залишаються. Треба не забувати, що статистика в Україні зростає, летальність зростає, тому карантинні заходи перш за все. На Прикарпатті вже зафіксовано 984 випадків з COVID-19. З них 223 особи – це медики. Найбільше хворих в місті Івано-Франківську, а також Калузькому та Надвірнянському районах. 328 мешканців краю очікують сьогодні на ПЛР-тестування. Від 250 до 300 ПЛР-діагностик ми робимо власними силами, тобто ресурсами, які є в області. Так, є ще час на очікування, і цей час на очікування ПЛР-діагностики, він складає від 3 до 2 діб, і ми робимо все для того, щоб приблизно за 48 годин така ПЛР-діагностика робилась. За вихідні в області виявили коронавірус ще у 123 осіб, 5 людей померли. Мова йде про троє чоловіків, а саме з Городенського району 62 роки, з Рожнятівського району 66 років, з Богородчанського району віком 72 роки. Також померли двоє жінок з Калузького району 41 рік та з міста Івано-Франківська 66 років. Висловлюємо щире співчуття родинам померлих. На вихідні працівники екстреної медичної допомоги вийшли на всеукраїнський страйк, вимагаючи обіцяних додаткових виплат за березень-квітень, а також гідної зарплати. Жодних виплат до цього часу ми не отримали. Вимагаємо доплати у розмірі 40% за умови та характер праці. А також вимагаємо обіцяні нам 300% за відпрацьований час під час карантину за березень та за квітень місяць. Головний лікар Центру екстреної медичної допомоги Мирон Матейко цю ситуацію називає непорозумінням. Мовляв, ознайомив франківських медиків з процедурою виплат.
Сьогодні кошти, доплата за березень, сьогодні кошти є повні завтра, вони ляжуть на рахунок тим бригадам і тим працівникам, які брали участь в ліквідації нас. Це доплата за березень місяць. За квітень ми ще не отримали НСЗУ 10%, які мали би отримати ще за березень. І ті доплати, які би мали за у квітні отримати і аванс за травень місяць. Отака ситуація. Всі в мене зрозуміли, райони всі зрозуміли, тільки один Івано-Франківськ. Я не знаю, чи скільки, наскільки цей долучився до всеукраїнської акції. Хоча повідомлення всім розіслані і попереджено. Щодо зарплати лікарів за квітень, Віталій Федорів каже, її вже виплачуватиме Національна служба здоров'я України, що передбачено медичною реформою. У Коломийській дитячій лікарні новий очільник. Начальником цього структурного підрозділу Коломийської центральної районної лікарні став Сергій Максимов. Досі лікар очолював приймальне відділення дитячої лікарні. Про перші кроки на посаді та перспективи розвитку дитячого медзакладу розповів нашим журналістам. Сергій Максимов – уродженець Коломиї. Тут навчався у школі, згодом здобув освіту економіста у коледжі права та бізнесу. Опісля проходив строкову військову службу. Вже потім вступив у Буковинський державний медичний університет, де у 2006 році отримав кваліфікацію педіатр. Після здобуття освіти одразу розпочав працювати у Коломийській дитячій лікарні лікарем-педіатром приймального відділення, яке у 2016-му і очолив. Має Сергій Максимов і медичну військову практику. Пройшов три ротації на Сході у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені доктора Пирогова. Професія медика – це насамперед покликання, наголошує Сергій Максимов. Ця професія є доволі складною та відповідальною, але я готовий до будь-яких труднощів. Сергій Максимов розповідає, звістку про призначення на посаду начальника структурного підрозділу Коломийської ЦРЛ «Дитяча лікарня» сприйняв виважено. Розуміє, що насамперед така посада – відповідальність. Працюю, працював в нашому колективі. Сподіваюсь виправдати довіру колективу. Найсуттєвіші проблеми, вирішити які намагатиметься Сергій Максимов на новій посаді – це матеріальне забезпечення лікарні та проведення капітального ремонту в установі. Першочергово стоїть питання про проведення капітального ремонту другої половини педіатричного відділення та хірургічного відділення. Закінчення впровадження інформаційної системи, закінчення комп'ютеризації робочих місць працівників, провести заміну вікон та дверей з використанням енергозберігаючих технологій, укомплектувати частково хірургічне та педіатричне відділення киснем забезпеченням, ну і придбати медичну апаратуру. Займатися винятково управлінською роботою Сергій Максимов не планує. Працює на нічних чергуваннях у приймальному відділенні. Ну і в перспективі я бачу нашу дитячу лікарню як міжрайонний центр надання кваліфікованої медичної допомоги дітям з використанням новітнього обладнання та устаткування. Нагадаємо, майже 10 років головним лікарем дитячого медзакладу був Олег Токарчук. Ольга Гриджук, Сергій Угрин, події НТК. І трохи позитиву на завершення. Промінчик сонця серед сірих буднів завжди усміхнений та позитивний. Юнак, який своїм спілкуванням несе радість людям. Мова про Женю Настащука. Попри хворобу, дитячий церебральний параліч, щирий та відкритий до світу, пише вірші, своєю творчістю дарує світло усім, хто опинився поруч із ним. Має мрію видати власну збірку поезій. Сміхаюсь, падаю, зітхаю, сумою плачу, не здаюсь. Спішу, збираюсь, вибухаю, кричу, знервусь, борюсь. Лечу, співаю, засинаю, не зупиняю, сміюсь. Та виринаю, та пізнаю, перемагаю і молюсь. Надію, вчуся, обіймаю, повзу літаю, чи пливу. Сліди в секундах залишаю, одним словом я живу. Кожен вірш Євгена позитивний. Хлопець у всьому шукає щирість, радість і натхнення. Попри хворобу, дитячий церебральний параліч, юнак знаходить в собі сили не лише розвиватися як поет, а й вчитися завжди новому та пізнавати щось цікаве. Йому 21 рік, він закінчив школу, тепер цікавиться комп'ютерами і поезією. Багато читає. Познайомився, ну якби заочно, з поетами, почув, що вони пишуть вірші. Вірші, я вже подумав, як це, чи це мені підходить, чи це вийде мені це все. Ну, як би сказати, до початку мені було страшно, а потім місяць-два, наприкінці десь 19-го року,
почав писати перший вірш. Ну, його публікував, але я його боявся кинути в інтернет, в цей відгуки, які будуть. Ну, відгуки були, говорили, що я... Що це не мої вірші, що це не... Як це я так... Я ж не поет такий, що не творча людина, типу, і на мене говорили всякі. Але я не звертав уваги, далі працював над цим і старався. Власне, у віршах Женя знайшов своє покликання. Юнак не закрився в собі, а навпаки, завжди відкритий до інших. Женя може бути прикладом для багатьох навіть здорових людей. Дитячий церебральний параліч. І цим життям я, ну, якби, двоє би падали духом, нили, але я завжди на позитиві. Рідні мене залікували, поставили на ноги, це все. Я їм все вдячний. І так стараюся, далі кажу, хочу до кінця це десь написати 100 вічів хоча б, оце. А потім далі щось далі робити і це все. Якось шукати далі роботу, щоб далі якось розвиватися, щоб за це, навіть за чи можу на замовлення навіть, якщо віршик мені би сказали написати, я би це написав і пишу про життя, про те, що на душі в мене, те, що яка погода, наприклад. Всякі про природу можу написати, про ще хоч раз, можливо, як вийде так в голові, то напишу про тваринник, цей віршик. Наразі у доробку Жені близько 50 віршів на різну тематику. Він поставив собі за мету до кінця цього року написати ще як мінімум 50 і тоді видати свою збірку поезії. Також дуже хоче знайти роботу в інтернеті. Я хочу людей направити на, щоб зрозуміли, що треба бути на всьому, як кажуть, не злитися на це життя, приймати, яке воно є, і жити, радіти, і ніколи не казати, що так не, як щось не вийшло, наприклад, то ще раз попробувати, і щоб не кричали люди, не казали, що все, наприклад, я не годен, я не можу. А треба щось для цього робити. У четвер у прямому ефірі на НТК будемо спілкуватися із керівником Коломийської дільниці акціонерного товариства «Івано-Франківськгаз» Ігорем Корчевим. Розпитаємо його, як газовики працюють в умовах карантину, як відбувається контакт зі споживачем, чи мають люди борги перед підприємством тощо. Телефонуйте на гарячу лінію прямого ефіру, яка працюватиме у четвер 7 травня із 20 до 21 години. Номер телефону буде на екрані під час ефіру. Зауважимо, ефір йтиме не лише по телевізору, а й онлайн на сайті ntktv.ua. Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК, також у соцмережах. Гарного настрою та лише хороших новин. Будьте здорові!